На передовій сьогодні сумний рекорд. Бойовики здійснили найбільше обстрілів від початку року. Лише з важкої зброї по українських позиціях випущено 307 снарядів. З 11 провокацій 7 були із заборонених калібрів. Поранено одного нашого військового. Об'єднані сили переведено у стан підвищеної боєготовності. Армійці відпрацьовують можливі сценарії розвитку подій. Як усе відбувається, бачив Руслан Смещук. Ворог вчора та сьогодні розпочав обстріл позиції об'єднаних сил зі ствольної артилерії. З огляду на відомості, які маються в об'єднаних силах, передбачається суттєве загострення обстановки. Всі військові частини об'єднаних сил мають мати готовими до застосування резерви. Один із полігонів прифронтової зони. Сьогодні тут відбувається навчання із координації спільних дій за участю тих підрозділів та видів озброєння, які зазвичай не застосовуються на лінії фронту. Розпочати командно-штабне навчання з практичним тренуванням військових частин. Це 8-ма і 20-та загальна військова армія Збройних сил Російської Федерації. Їх військові частини знаходяться безпосередньо близькості вздовж державного кордону. Крім того, сьогодні тренуються різноманітні підрозділи резерву. За легендою навчань, супротивник спробував прорватися на окремій ділянці фронту. Для нейтралізації загрози застосовують бронетехніку, артилерію та навіть авіацію. Щодо підготовки їх до ведення сучасного. А вже після того під прикриттям артилерії, танки та інші панцирники добивають ворога. Наразі різноманітні резервні та відведені згідно з мінськими домовленостями підрозділи перевіряє командування операції об'єднаних сил. На час проведення масштабних російських навчань і уздовж кордону, і на непідконтрольних територіях українські війська на піку швидкісного реагування. За півгодини на нашій техніці ми будемо дуже швидко, щоб відразити удар ворога. Так воно і буде в реальному житті, якщо знадобиться. Також, за даними української розвідки, російські найманці у березні, напередодні президентських виборів, готуються загострити ситуацію тут, на Сході. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чуженко. Подробиці телеканал «Інтер».